Вітаємо в студії «Вечірк». Гість нашої студії сьогодні – міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Анатолій Васильович, вітаємо вас в нашій студії. Анатолій Васильович, я, власне, хотіла розпочати нашу розмову із сесії Черкаської міської ради, яка відбулася в Каневі. І в мене відповідне є питання, чому, власне, у вас виникла ідея провести сесію Черкаської міської ради у Каневі? Чим ви, власне, керувалися? Є регламент Черкаської міської ради і виключно право Черкаського міського голови та секретаря міської ради визначатися, де буде і в якому місці відбуватися сесія. Значить, до мене звернулися депутати Черкаської міської ради, 21 підпис з вимогою негайно прийняти ті рішення, які сьогодні потрібні громаді. Це починаючи від придбання ангеографа, значить, фінансування тролейбусного парка, теплокомуненерго, водоканалу, фінансування комунального підприємства «Чилуаш». А основне питання – це якраз питання нової української школи субвенції і питання придбання ліків. І вони сказали, що нас завтра не буде більшості, і ми вимагаємо сьогодні провести сесію. Коли ми відвідували музей, вони сказали, що нас не буде, і ми вимагаємо зараз провести, тому що завтра не відбудеться засідання. Анатолій Васильович, тоді, власне, наступне питання, тому що на своїй сторінці Facebook ви опублікували звернення депутатів з проханням провести сесію, і воно, власне, було датовано 21 числом. Як пояснити? Звернення, я не знаю, коли вони там збирали його. Я ж кожен депутат має право на якісь речі. Вони мені його вручили прямо там. До цього я його не бачив. До цього я про нього не чув і не знав, що... А як вам тоді, власне, вдалося так швидко владнати всі організаційні питання? Навіть елементарно організувати оренду приміщення, в якому ви проводили сесію міської ради? Оренди залу, то ми перед тим, як йти проводити екскурсію, ми купили квитки, заплатили. Про це свідчить відповідний запис, там відповідний чек є, і я думаю, що цього не потрібно. Ми зайшли як громадяни України, спокійно собі там на місці вже... визначились провести се. Спочатку було бачення, можливо, провести на сходах, прямо там на Чернечій горі. Дехто це обзиває Чорною горою, розумієте? Люди, які просто не розуміють, що таке Чернеча гора, що це патріотичне місце, можуть такі речі говорити. Ну, я не буду коментувати про людей з невеликими розумовими здібностями. Анатолій Васильович, власне, та частина депутатів, яка з вами не поїхала до Канева, про проведення сесії дізналася майже через 40 хвилин після її початку. Значить, я коли зразу депутати мені вручили, я вручив відповідне звернення цього відділу ради, відповідне розпорядження. Значить, це було близько там, можливо, о половині чи без 23. Ну, як депутати вимагали, я підкорився більшості депутатів. Буде інша більшість, будемо дивитися, будемо діяти. Я вважаю, що сесія була легітимна. Більшість депутатська прийняла важливі зміни до програми соціально-економічного розвитку. А зараз я хочу подивитися на тих депутатів, які побіжать в суд і будуть відміняти нову українську школу, будуть відміняти заробітну плату тролейбусному парку, де не зможуть їздити пенсіонери, будуть відміняти придбання ліків для хворих, будуть відміняти питання врегулювання там і додаткового обладнання і купування канцтоварів для того, щоб люди могли вчасно отримати субсидію міста. От ми подивимося, хто за розвиток міста, а хто проти. Знаєте, сьогодні мені на сесії, коли мені сміттєвоз там іграшковий вручили, мені просто цікаво. От той депутат, який сьогодні керує службою чистоти, який знаходиться в БПП, вийшов, хоч би маючи гідність, узяв цей сміттєвоз і сказав, я керівник підприємства, от я не справляюся. А якщо справляється, то покажи, як ти справляєшся. Анатолій Васильович, власне, сьогодні відбулася сесія, яка мала відбутися. Тобто, своїм розпорядженням ще декілька тижнів тому ви призначили сесію на 23 серпня. В чому тоді була доцільність проводити сесію 22 числа? Тобто, дійсно був ряд таких от наднагальних питань, які були дуже принциповими і важливими для міста, чи це була просто така ваша спроба показати, що більшість сьогодні все-таки за міським головою? Я скажу, ну, більшість, меншість, інші речі. Це такі речі несуттєві. Хоч у нас можна сказати, що вже відбувається сьогодні боротьба між фінансовою групою Одари Чабродського. Спільно до них примкнули, я не побоюсь цього, представники місцевої бригади, тому що вони програли суд міському голові. Значить, я думаю, що
в цьому плані. І відбувається боротьба між коаліцією, в яку входять «Батьківщина», «Самопоміч», «Свобода», «Черкащани» і «Позафракційні». От я вважаю, що ті люди, які сьогодні підтримують вектор розвитку нашого міста, от є чітко два лагеря впливу. Дві депутатські групи. Ну і одні працюють сьогодні для того, щоб було гірше, а інші у тих умовах пробують все-таки налагодити вивезення сміття, пробують робити ремонт доріг, пробують робити капітальний ремонт дитсадків, шкіл і всіх інших. Насправді та сторона каже так само, просто міняє суб'єктів, тобто той суб'єкт правий, той не правий. Ну, я вам скажу, давайте будемо дивитися по результатах роботи. Ви говорите, що для вас більшість неважлива. Ви точно в цьому впевнені? Більшість потрібна тільки для того, щоб прийняти бюджет. На жаль, у нас депутати себе вже зробили таких, що вони повинні втручатися в все, вони повинні питати за все, вони повинні там інші питання. Вони повинні тільки прийняти бюджет і заслухати представників виконавчих органів ради, тобто виконкому, про його виконання. А ви, власне, не боїтеся того, що якщо у вас фактично не буде більшості, то вашу роботу просто заблокують і не дадуть вам працювати ніяким чином? Ми пам'ятаємо цю історію, коли нинішні, так би мовити, представники громади, як вони себе називають, а я скажу, що вони представники бригади, а не громади, розповідали, як вони за місто. І місяць хворі наші на фенолкатенурію не отримували за них ліки. І тоді тільки завдяки тиску громади міста вдалося прийняти бюджет міста. Хочу вас запитати також про депутатів Черкаської міської ради, тому що, власне, ті, хто вчора поїхали з вами до Канева на сесію, сьогоднішнє засідання міської ради, яке було заплановане за декілька тижнів, вони його фактично проігнорували. Чим ви це пояснити? Я скажу, що вони ж повідомили мені, що багато від'їздить за кордон, багато відлітає в нагальних справах, десь там, можливо, напередодні святкування в інших питаннях. Ну, я хотів би, щоб ви задавали їм це питання. Я хотів би, щоб ви в керівника фракції питали. Я знаю, що троє депутатів за кордоном сьогодні з «Батьківщини», двоє мені невідомо, де вони. Я думаю, що кожен депутат, він відповість за себе. Я хотів би обговорювати тут якраз події, хотів би обговорювати розвиток нашого міста, а не обговорювати прізвища, ініціали, депутати. Анатолій Васильович, я вас також хочу запитати, тому що насправді в нас виникла така певна юридична колізія. Вчора частина опозиційних до вас депутатів, коли проводили власне прес-конференцію з приводу канівської сесії, показали ухвалу суду, згідно якої 5 депутатів відкликаних чи то недовідкликаних тепер не мають права голосу на сесії. Тобто фактично, чи міський голова, чи секретар міської ради, чи будь-хто, хто головує на засіданні, не має права враховувати голоси цих депутатів. Сьогодні на своїй сторінці Facebook Альона Цегвінцева публікує також ухвалу суду, яка датована тим самим 22 серпням, згідно якого суд призупиняє процес оголошення нових депутатів, які мали б зайти на місце цих відкликаних, недовідкликаних. Тобто фактично у нас сьогодні 5 депутатів міської ради зависли в повітрі. Абсолютно неважливо, як їхнє прізвище. Просто сьогодні ми маємо ситуацію, що фактично міська рада в своєму складі немає 5 депутатів. Що ви, як міський голова, сьогодні готові зробити для того, аби подолати політичну кризу, яка вже склалася в місті? Ну, я скажу, що, на жаль, є таке рішення, яке підписане суддєю Кульчицьким, ви бачили його в інтернеті. До Черкаської міської ради воно зайшло сьогодні, про що свідчать відповідні записи у журналі прийому документів 23-го. Тобто на вчорашній день вони мали право голосу. Давайте відверто будемо говорити, ми ж не повинні слідкувати за реєстрами, коли вони приймаються, як вони приймаються, в який спосіб. Сьогодні прийшло рішення, ми його будемо виконувати, так само будемо виконувати, як і рішення те, яке принесла інший депутат. Так що на сьогоднішній день ні ті депутати, які, так би мовити, відкликані чи недовідкликані на темпі, ні ті депутати, які інші, так би ТВК признала, вони не мають права брати участь у роботі сесії. Сьогодні можна сказати, що певна група осіб добилася того, щоб створити колапс у Черкаській міській раді. Тобто більшості сьогодні немає ні у депутатів, які підтримують міського голову, ні депутатів, які сьогодні є в опозиції. Це заблокує роботу міської ради.
цій раді допоможуть тільки позачергові вибори. Тобто ви знову будете ініціювати їх проведення, так? Я ініціював двічі, значить, це все є на розгляді Верховної Ради, але я не знаю, чому Верховна Рада не приймає. Напевне, вона повинна розглядати це питання. Я готовий і сам піти на вибори спільно з депутатами, щоб вони не розповідали. Бо деякі депутати там кричать, що пішли-пішли, тільки, на жаль... Тобто ви сьогодні офіційно в студії «Вичерпну» вкотре заявляєте про те, що якщо Верховна Рада все-таки прийме рішення про розпуск Черкаської міської ради, ви як... міський голова, складете свої повноваження і підете на перевибори разом з депутатами. Я готовий піти на вибори спільно з депутатами. Я думаю, що я не один раз повторював це на ефірах різних телеканалів, на різних студіях, і я ще раз підтверджую цю думку. Скільки взагалі, за вашими підрахунками, може затягтися процедура переобрання міської ради? Це дуже довго. А місто повинно працювати. Місто не повинно бути заручником певних політичних амбіцій деяких людей. Не може бути ситуація, ти нам дай посади заступниками і членами виконкому. Ми вже вибрали членів виконкому, шановні друзі. Питайте в них, що вони, як вони працюють. Заслуховуйте їх, давайте їм оцінку. А ні, ти нам дай посади першого заступника, членів виконкому, ще всіх інших. Ну, це ж ви пам'ятаєте, коли там представники сьогоднішньої опозиції приносили і кидали міському голові листок, де кого вони бачать, якими заступниками. Я їм сказав, де будуть ці заступники сьогодні. Сьогодні вони безробітні або десь працюють на інших посадах. Ну, з міським головою Бондаренко такі речі не відбуваються. Вони не на того напали. Коли я сів грати в шахмати, а зі мною грають Чапаєва, то я змушений, напевно, грати їхніми методами. Якщо попав у вовчу стаю, то будь вовком. Як кажуть, що, як кажуть прислів'я, краще загинути орлом, чим стати стерв'ятником з цими хлопцями. Так що мене не цікавить рейтинги, мене не цікавить інші речі. Я дав собі слово сьогодні боротися за місто Черкаси. Повертаючись до теми перевиборів, ви не боїтеся, що поки триватиме вся процедура переобрання, розпуску і так далі, місто просто залишиться заручником? Так, місто і є заручником на сьогоднішній день. Лише вчорашнє рішення сесії дало змогу сьогодні купити ліки, дало змогу надавати допомогу новонародженим, дало змогу сьогодні придбати, дасть змогу у третю міську лікарню ангіограф, який сьогодні так потрібен, тому що йде реформа і тоді тільки підтверджується відповідна ланка нашої медицини. Це дасть змогу багато-багато профінансувати і ремонтів в дитячих садках, в школах, в установах і дасть змогу забезпечити життєдіяльність міста Черкас. Анатолій Васильович, я все-таки пропоную вам від політики перейти ще до таких от господарських питань, тому що насправді людям байдуже, в кого більшість, в кого меншість в міській раді. Насправді людей цікавлять геть інші питання. Їх цікавлять дороги, бордюри, школи, освітлення. Та, дороги, бордюри, прибережно-захисна смуга, пляжі. Людям це цікавить. У вас взагалі вистачає часу займатися цими питаннями, враховуючи, скільки часу забирають всі оці міжособиці, переділи влади і так далі. От мене немає часу займатися сесіями. Мене немає часу займатися формуванням порядку денного на сесію. Мене немає справи часу цим займатися, тому що я глибоко занурився в особисті справи. Я розумію, що да, є криза. Ми намагаємося виходити. Тільки, на жаль, сьогодні замість того, щоб підставити плече черкаському міському голові, ставлять ногу, тому що українці. Тому що відірвали когось від корита, не дали їхнім підрядникам працювати, ну то вибачте мене, ну ці підрядники, так як вони роблять деякі об'єкти. Вчора я заставив одного з підрядників спільно з начальником Державної архітектурної будівельної інспекції збити плитку і перекласти за свій рахунок у приміщенні РАКСу. Тому що це є окраса нашого міста. В одному кабінеті ми не зробили ремонт, там де сьогодні буде такий центр по типу ЦНАП. Ну, я прийшов, ви знаєте, я пожахнувся. Анатолій Васильович, ви так гарно підійшли до теми доріг, давайте поговоримо, тому що, власне, перший рік своєї роботи ви продемонстрували надзвичайно гарні темпи ремонту черкаських доріг. Сьогодні, як на вашу думку, ви утримуєте той темп, який ви задали в перший рік?
На жаль, можна сказати, що сьогодні гірше стало з ремонтом доріг, тому що не вистачає підрядників. Підрядники не можуть нести між собою порозуміння, тому що ми вже давно б відремонтували бульвар Шевченка, але враховуючи те, що підрядники не можуть помиритися з собою в антимонопольному комітеті, це затягнулося нам буквально на 4-5 місяців. Тобто четверта черга бульвара Шевченка в цьому році не буде зроблено? Буде зроблена, якщо не буде, буде вирішено питання і підрядники між собою не будуть знову подавати в суд один на одного, вирішувати спори свої в антимонопольному комітеті. Від цього ніхто не застрахований. На жаль, українське законодавство сьогодні дає змогу заблокувати всі рішення. І я не розумію, чи це штучно робиться, просто щоб показати, що міська рада не може зробити, чи це робиться просто з яких інших причин, але... Я ж кажу, підрядники, які сьогодні недобросовісно сьогодні працюють, вони фактично заблокували нам ремонтні роботи по бульвару Шевченка. 23 числа якраз сьогодні, мені здається, потрібно подавати документи. Останній день на ремонт ділянки від магазину «Делікат», від вулиці Університетської до вулиці Можайко. Якщо мені не підводить пам'ять, то 27 числа тендер на ремонт від вулиці, від ринку Сідого до 700-річчя. От я мрію, що все-таки визначився переможець. Я запрошую всі без винятку підприємства, які є на теренах України, взяти участь у цих тендерах і якісно виконати роботу. Анатолій Васильович, у нас останнім часом надзвичайно гостро стала проблема сміття. Раніше, скільки років тому, ніхто ніколи про неї не говорив, не піднімав, і люди фактично цього не бачили. Сьогодні містяни і в соціальних мережах, і звертаються до засобів масової інформації, щоб ми якось піднімали це питання на поверхню. Я думаю, що ви, міський голова, коли приїжджаєте містом, ви відчуваєте цей неприємний запах. В чому взагалі проблема? І як її вирішити якнайшвидше? В той період, коли потрібно було розвивати комунальне підприємство, попередня команда міського голови завела приватного підрядника, який просто зносив свій автопарк техніки, але заїхавши, став монополістом, тому що завів свої бачки. І з 2000, якщо я не помиляюсь, 500, по-моєму, 700 тільки належить громаді міста Черкаси, всі інші належать приватному перевізнику «Умвельт», а раніше це був «Ремондіс». Це компанія німецька, яка має світове ім'я. Вона зробила український ребрендінг, тому що вона зрозуміла, що вона не може зараз якісно виконувати свою роботу. Не вистачає техніки, не вистачає коштів, не вистачає людей, які працюють. Ми їм дали 2 неділі, вони дещо трошки виправились. Зараз питання підняття тарифу, тому що він, в принципі, не відповідає. Але я кажу, що підняття тарифу – це не вихід ситуації. Повинна бути налагоджена система, напевне, система в людях, в кадрах. І це останнє попередження їх. Я думаю, що комунальне підприємство Черкаська служба чистоти, яке очолює депутат від БПП Олександр Савенко, який заступником там, директора там немає, ви знаєте, сьогодні. Я думаю, що в той період, коли вони виграли тендер на вивезення сміття міста Черкаси, вони повинні були провести відкритий конкурс, а не пролонговувати і держати на крючку підприємство ремонтів. А чому ви, власне, цю посаду не можете назначити людину, якій би ви, там, скажімо, довіряли, яка б могла представляти ваші інтереси? Я думаю, подивимося ми, і я думаю, що більше всього порадимося з нашими партнерами коаліції і будемо працювати над тим, щоб там була відповідальна людина. Анатолій Васильович, ви, коли прийшли на посаду міського голови Черкас, ви завжди декларували, що, на вашу думку, комунальні підприємства мають мати власну техніку, що це певний гарант незалежності. Так от чому сьогодні на комунальне підприємство Черкаська служба чистоти не можна закупити власну техніку, щоб все працювало злагоджено і щоб ми мали певну незалежність від підрядників? Знаєте, я вам скажу так, дивіться, даже візьмемо на наших опонентів, да? Моїх опонентів, міського голови. Вільні демократи кричать, що потрібно знайти підрядника, приватника, який буде вивозити. БПП-сти кричать, що потрібно комунальну техніку, перейняли вже, зрозуміло, мої меседжі. Я завжди був розвиток комунальної техніки. І я скажу, що за час мого керування ми вперше зараз придбаємо сміттєвоз. Вперше. Вперше придбаємо. Ми подивимося, значить, як він буде працювати. Ми повинні випробувати цей сміттєвоз відповідної модифікації. Це буде автомобіль Ford. Він близько 5 мільйонів, чи там близько 4 мільйонів залишить на тендері, він був закуплений. І ми постійно оновлюємо парк сьогодні наших контейнерів.
коли ми дійдемо до того періоду, коли у нас буде достатня кількість контейнерів у місті, щоб просто не в один період фірма «Умвель» взяла і розірвала, забрала свої контейнери і поїхала. За вашими підрахунками, скільки потрібно років для того, аби закупити необхідну кількість техніки для комунального підприємства? Не можна сьогодні викинути кошти. Давайте візьмемо, якщо потрібно 10 сміттєвозів, це 40 мільйонів. Якщо потрібно ще бачки, по 8 тисяч гривень один бачок. Порахуйте самі, скільки це, які це кошти. На жаль, місто Черкаси не може собі дозволити одноразово такі великі лівання. Я вважаю, що це повинен бути лізинг. Так як ми беремо техніку сьогодні для комунального підприємства «Чилуваш», все-таки прийняли це рішення. Так само, як ми сьогодні прийняли рішення знову взяти у лізинг тролейбуси нові, тому що ми йдемо на зустріч сьогодні малозахищеним верствам населенням, тому що я вважаю, що їздити у наших тролейбусах – це краще, це зручніше, це якісніше і це ще дешевше. Саме як ми йдемо на зустріч комунальним підприємствам «Водоканал», де в тому році було придбано 5 одиниць техніки, комбінат комунальних підприємств, де було придбано екскаватор, який 20 років не купувався. Вибачте мене, я коли прийшов на посаду міського голови, я подивився на стан нашого будинку трауру, де кожна сім'я фактично міста Черкаси ховала своїх рідних, близьких, знайомих, приходила, де коли бігали криси, де провалювалася підлога. То давайте сьогодні будемо відверто говорити, що будинок трауру сьогодні один із найкращих в Україні. Показові приклади. Так само, як і ЗАГС, ви пам'ятаєте, що в якому стані був ЗАГС, це радянські стіни, облуплені. І коли ми зробили цей надсучасний ремонт, кількість пар охочих, які здійснити шлюбну церемонію в ЗАГСі, зросла близько на 40%. Ми повинні, як громада міста, не залежати від ніяких примх якихось підрядників. Анатолій Васильович, ви так гарно почали говорити про комунальне підприємство «Чилаш». Насправді, буквально декілька тижнів тому на цьому самому місці сидів директор цього комунального підприємства Олексій Мельник, і ми з ним акцентували увагу на зимовому прибранні доріг. І тоді він сказав про те, що якщо, власне, не будуть прийняті відповідні міри, то місто так само цьому році може опинитися заручником минулорічного зимового колапсу. Ви, як міський голова, тримаєте це питання на контролі? І що, власне, робиться для того, аби не допустити цієї кризи? Тримаю це питання на контролі. Якраз вчорашнє рішення було, одне із рішення було про переоснащення комунальних підприємств міста Черкаси, де виключно комунальному підприємству «Чилаш» воно може взяти у лізинг 10 одиниць техніки. Кошти є, зараз відповідні процедури оформляються, ми працюємо над цим. І я скажу, що якщо зараз, не дай Бог, якісь будуть рішення відмінені, то ми фактично, місто Черкаси може опинитися в заручниках. А взагалі планується проведення тендеру на зимове прибирання? Чи ви плануєте обійтися своїми силами? Планується провести тендер всередині. Місто зараз розбите сьогодні на ділянки. Близько там 10, по-моєму, чи 8. Це займається відповідний департамент. І я думаю, що ми будемо проводити виключно. Частину міста буде прибирати комунальне підприємство «Чилуваз». Частину міста ми хотіли б, щоб взяли участь всі безпосередньо підприємці, учасники, які мають відповідний досвід і допомогли нам. Але тендер буде оголошений вже в 2019 році, так? Ні, тендер буде в 2018 році оголошений. На період до кінця фінансового року. На жаль, на сьогоднішній день так побудована бюджетна система, що видатки бюджету повинні плануватися на фінансовий рік. Анатолію Васильовичу, дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком. Дякую, що були з нами.